30 років, і я не знаю, хто я. Мені здається, що зі мною щось не так. Жить стало веселее. It's gonna be at that level. Большевики стараються вперше з землі українську революційну боротьбу. Крим! Україна! Єдині! Україна! Слава Україні! Україна зародилася як держава, як нація в страшному насильстві. Україна зібрала мільйон подів в 2013 році. Це був колосальний ресурс. Було таке відчуття, що хто володіє Україною, той має доступ до ключового ресурсу, яким є хліб. Потім іншим ресурсом є вугілля і сталь, а це Донбас, а також нафта, яка обросла від Дрогобича. Ви не маєте іншої такої території. Україна має величезний людський ресурс. Ті м'ясорубці, де, знаєте, де гинуть маса людей, треба постійний доступ громадного м'яса, а українці – це ж одна з найбільш демографічних груп в тогочасній Європі. Українці – другою найбільш чисельною групою в Російській імперії, четвертою, п'ятою в Австрійській імперії. У зв'язку з тим, кожен, хто хоче вирити війну, розуміє, що тут треба мати контроль. Україні була надто важлива територія, це було з одного боку благословення, а з другого це прокляття. Вона була надто важлива територія, щоб її так легко відпустили. І тому те, що робиться в Україні в 18-19 років, це, по суті, пекло. Це війна всіх проти всіх. Бо ти маєш там і білих, і червоних росіян, маєш поляків, маєш французів, маєш англійців, перед тим були німці і австріяки, знаєте. Є директорія, от є Махно, є Зунр. Розумієте, це все на одній території. Це породжує страшне насильство. Але це вся іронія, що в цьому всьому насильстві родиться українська держава, родиться ідея України. Між 16-45 роком, уявіть собі, що за дуже короткий час, мовно кажучи, за якісь 15 років, маємо голод 1933 року, маємо репресії 37 року, Радянський Союз входить на територію Західної 39 року, 41 року, потім маємо масове винищення німцями радянських полонених, потім маємо Голокост, потім маємо Волинь 43-го року, потім маємо кримських татар, визнання кримських татар, потім акцію Вісла. Я не знаю, скільки мені вже вистачає цих пальців. І це за період коротких, скільки 15 років, покоління іншу країну, яка має такий рівень насильства, скільки короткий час. В серці цього пекла була власна Україна, тому що Україна понесла найбільші втрати. Хто ти є, це сказати певні історії про самих себе. У кожної нації є такий перелік історій. Перелік історій, які говорять, власне, ким є ця нація. І, власне, людина зі здоровою ідентичністю – це людина, яка пам'ятає про себе ці важливі історії, хто вона є. Відповідно, так само і суспільство. Певна сукупність історій певної громади про самих себе і робить цю громаду самим собою. Народ, який в процесі свого етногенезу сотні років знаходиться у колоніальній залежності, або цілком, або своїми частинами, постійно він формується певним чином. І ця колоніальна залежність імперських сусідів, вплив їх ідентичності на формування ідентичності тих, хто мав бути українцями, мав стати через 100-200 років, або вже стали українцями, це був дуже сильний вплив. І коли це проходить впродовж сторіч, то формується певна ідентичність, яку я називаю народ-жертва. Народ усвідомлює себе як жертву. Українці не єдині в такому статусі, в такій ідентичності. Євреї вже 2000 років, страждаючи в діаспорі без своєї держави, також мали комплекс
в активності. І це була і досі є в діаспорі одна з основних рис їх ідентичності, колективної. Ідентичність – це набір цінностей. І в ці часи діють цінності виживання. Народу треба вижити. Це такий інстинкт виживання, він повинен вижити будь-якою ціною. Більшість пристосовується до імперії, а інші не хочуть. Бо є певне обмеження, скажімо, по висоті. Для того, щоб увійти в цю систему підкоріння, треба пригнутися дуже сильно, схилитися. І люди, які не здатні схилятися. Якщо дитину виховують, що він прагне свободи, він рано чи пізно реалізується. І ми розуміємо, що і то українці. Але між ними є певна різниця. Я завжди говорю про два різних національних проекти. Один з них це власне такий українсько-європейський, тому що український не може реалізуватися без європейськості. Так геополітика наша влаштована, що нас або поглинає Росія, або ми інтегруємося в європейські структури. І от український проект можливий тільки як європейський. Тобто це один проект. А другий це власне такий східнослов'янський, який, на мій погляд, утопійний. Він собі уявляє, що можна якимось чином співіснувати поруч з цим монстром, можна навіть мати якісь дружні чи навіть братні стосунки. Тобто це така інерційна совєтська ментальність. Так? Такий от проект. Він, на мій погляд, він фіктивний, він нереалістичний. Він був приречений. Українці були приречені в рамках цього проекту на асиміляцію, і вони будуть приречені, якщо він, не дай Бог, реалізується. Але от є два таких проекти. Це ідеальні типи. І оскільки національна ідентичність – це ідентифікація себе з певною візією нації, то вони себе ідентифікують або з одним національним проектом, або з другим. Тою чи тою мірою. Тобто йдеться про кореляцію. Нема чіткої залежності. Україна своєю долею, так історія розпорядилася, і я не можу сказати навіть, що на жаль, бо це є і великі позитивні риси в цьому, і великі негативні. Вона 400 років знаходилася під впливом двох потужних центрів ідентичності колективної, цивілізаційної, євразійської і європейської. Вони впливали на нас сотні років. І тому наша ідентичність колективна – це суміш цих двох ідентичностей. Але якщо ви запитаєте, де проходить межа, я не зможу вам відповісти. Це не Дніпро. І це навіть не лінія фронту на Донбасі, а це серце кожного з нас, кожного з громадян України. Оця лінія між європейською і євразійською ідентичністю проходить через кожного з нас. Майбутнє залежить від ідентичності цього народу. Воно не може суперечити. Саме ідентичність, працюючи десятирічними, визначає це майбутнє. Це не треба не декларувати, кричати «Ми Європа, ми завжди були Європою». Ні. Це треба переплавляти в собі систему цінностей. Бо ми живемо ще досить сильно у системі євразійських в лапках цінностей. Це скоріше антицінності. Українство не було ніколи до кінця знищене. Цей проект український він десь жеврів, попри сильну дуже репресованість. Але він дуже часто маскувався власне в шатах цього малоросійства. Малоросійство було дуже амбівалентне. І тут раптом от ми, доходимо до перестройки. Українство дедалі більше з цього кокона малоросійства вилуплюється. Малоросійство залишається, тобто більшість населення вона залишається малоросійською. Українська радянська ідентичність домінує. Поступово вони формують, зрештою, політичні партії, народного руху і тому подібне, здобувають певну репрезентацію в Верховній Раді. Не здобувають більшості, прошу звернути увагу. Ніколи не мали більшості українські, власне, ці сили. Домінували все-таки малоросійські. І Совєтський Союз завалюється. Але, в принципі, я вважаю, що під час перестройки сформувалися певні спільні інтереси українського цього населення і малоросійського, які полягали насамперед в тому, щоб позбутися цієї імперії, яка вже всім набридла. Були інтереси малоросійських еліт, які правили цією країною, з дозволу Москви, делегувала їм Москва управління. І вони теж були зацікавлені спекатися Москви, бо раптом відчули, що центр ослаб, то чому не скористатися і не заволодіти цією країною. Тобто відбулося певний збіг інтересів українства, яке хотіло насамперед ідеологічно хотіло і потребувало незалежності, і малоросійство, яке хотіло незалежності, насамперед з економічних причин, якщо йдеться про більшість населення, тому що вірили, що Україна зживе просто розкішно, як Німеччина. А еліти мали ще й додатковий інтерес амбітний. Їм хотілося управляти цією країною. Вони правили нею, але хотіли самостійно управляти нею. І вони чудово досягли. І ця коаліція, вона успішно добилася незалежності, легітимізували її на референдумі, 90%, як ви знаєте, проголосувало. Але в той же самий день були президентські вибори. І вони показали різницю між цими двома групами підтримки, двома проектами. І в другому турі були дві кандидатури. Це Леонід Кравчук, і В'ячеслав Чорновіл. Кравчук представляв, умовно кажучи, радянську ідентичність. Чорновіл представляв проукраїнську
умовно названу ідентичність. Так от, на рівні колективної свідомості вдалося людей переконати, і фактично всі області проголосували за незалежність, причому з дуже великими цифрами, там доходило до 90%. На свідомому рівні всі проголосували і ми отримали незалежність, а на несвідомому рівні результати виборів, які поділилися між кандидатурою Кравчука і кандидатурою Чорновола, вони повторили результати березневого референдуму. Ті області, які голосували за Радянський Союз, вони голосували за Кравчука, а ті області, які голосували проти Радянського Союзу, вони проголосували за Чорновола. Один проект отримав підтримку там 25 відсотків, Чорновіл і ці дрібніші кандидати. І був комуністичний кандидат, який отримав понад 2/3 підтримки. Це ось розміри малоросійського населення на цій території. Ось таке приблизно співвідношення сил. І це співвідношення змінюється поступово. Десь, починаючи від помаранчевої революції, ми досягли ситуації 50-50, пів на пів. Ті події, складні події, які зараз ми переживаємо, це складна боротьба за відродження української ідентичності. Мінімум треба одне покоління пройшло для того, щоб ідентичність якимось чином укорінилася. Тобто треба, щоб народилося покоління, яке вже в нових умовах історичних, нових суспільно-політичних умовах народилося, виховувалося, зростало, і коли воно досягне зрілості, стане суб'єктами бізнесу, суб'єктами влади і так далі, тоді можна говорити вже про якісь більш-менш значущі результати цього процесу. Але треба завойовувати душі людей, а не підкорювати ідентичність. Тобто люди мають право мати різну етнічну ідентичність, конфесійну, політичну. Суспільство має бути різнобарвним. Але якщо є якась досить високого рівня мета-ідентичність, яка об'єднує всіх, не заперечуючи якісь локальні ідентичності, це буде цементувати націю, цементувати групу, і це буде сприяти самовираженню і політичній суб'єктності цієї групи. Якщо цього не буде, то буде відцентрові сили переважати, які мають ризик розколу, ризик розбіжності і так далі. Вчера отмечали 240 лет городу нашему Дружковка. Хотя краеведы наши рассказывают, что он гораздо раньше был основан. И основателями являются запорожские казаки. На слиянии двух рек находится Кривой Торец и Казенный Торец. Более 70% украинцы, россияне, татары, армяне. Вот такой вот наш город. Дедушка мой и бабушка были раскулачены. Хотя, что там раскулачивать было? У них было 5 сыновей, которые, отец в том числе мой, работали на участке, на полях, на этим, все выращивали сами, хозяйство держали. Их пришли в 1933 году, раскулачили. Забрали, дедушку с бабушкой вывезли в Архангельскую область, дед там умер, а бабушка убежала оттуда. И вот неграмотная была, добиралась сюда, в Полтавскую область, и добралась, и жила все время там. В 1941 году отец разведчиком был у меня. Попал в плен, побыл 2 недели, сбежал с плена, добрался домой. А потом, когда освободили, пошел воевать. И в Будапеште закончил войну. В 1946 году забрали за то, что был в плену, и дали 5 лет, и отправили в Коспаш на Уралі. Мої батьки розмовляли українською мовою все життя. А я говорю в основном на русском языке. Здесь насаждалось это. В 1 классе пошел в школу. Была классный руководитель, соседка моя. Заполняли журнал. Национальность какая? А я смотрю, все писали русский. Я говорю, да и я русский. Она, який ти русский? Вот я батьки українці. И мне как-то, я пришел, думаю, а мы кто, украинцы? А папа говорит, да, мы украинцы, я родом с Полтавской области. Это первый раз, когда я вот такой вопрос о национальности задал. Я никогда не задумывался тогда о том, что вот идеология существует. Она действительно у нас существовала. Я просто в 2014 году, когда вот эта беда тут у нас произошла, я встречал своих одноклассников, и для меня было дико, что они стоят тут на этих так называемых блокпостах. Я думал, он там особо не усвоил математику, там не усвоил историю, но он усвоил о том, что тут русский мир в голове.
Вот эта идеология, они все хотели Советский Союз назад вернуть. Для меня это, ну, как-то, я не знаю, я не такой. И много тут людей, которые не такие. У нас в городе вот здесь вот проводили референдум, организовывала его местная власть, міський голова, який сейчас есть депутатом Верховного Совета от ОПЗЖ. Проводили митинги, они привели сюда войну, они организовывали все это, поставили жестко себя, те же депутаты горсовета, но они все с удовольствием. Есть видео у нас, где они голосуют за проведение референдума, где они флаги развешивают. СБУ, прокуроры, милиция, міський голова и так далее. Они стали на сторону врага, а их за это не наказали. Вот это вот плохо. Это было в назидание другим бы на будущее. Родина одна, что ее продавать нельзя. Пришли ко мне, уже это было в мае, флаг с ними. Прислали моих учеников бывших. Я им объясняю, говорю, потому что я украинец, я родился здесь, я другой страны не хочу здесь, ни Россию, там, ни Америку не видеть никого. Я хочу в Украине жить. Ну, предупредили меня. Я не снял его. Да, вот здесь. Уже все поснимали, на суду сняли, на исполкоме сняли. Везде сняли. А у нас флаг висел. Через пару дней прихожу, флага нету. Я же начинаю разбираться, кто, что. Не знаю. Оказывается, потом мне рассказали эти боевики. Там один был тоже мой хороший приятель. Чтобы спасти меня, он снял этот флаг. Запугивали меня, следили за мной, там, сопровождали. Там, убьют, так убьют. Но я уже вот в таком отчаянии был. Мы выходили на наш Майдан помянуть Небесную Сотню. Здесь привезли, у меня такое ощущение, как их вроде с зоны взяли на прокат. Просто завозили, как потом сказали, это из Ростова были, и с Дзержинска были, автобусами завозили. И власть наша это все понукала этим. Они возглавили это в конце концов. Они не контролировали. Офицеры российской армии были у нас. Был такой с позывным Васильевич, комендант, которые начались грабежи, вывозить людей начали, пытать. Люди были запуганы. Их тут было, может, я не знаю, человек 150-200. Вот тех, которые с оружием начали стоять на блокпостах, начали грабить людей. А потом еще, как у нас священника расстреляли на блокпосту. Но тут уже все. Дружковки, я считаю, молодежь – это уже за Украину. Они другой страны не знают, они родились здесь, они жили. Хотят Советского Союза пенсионеры. Хотят пенсионеры, которые там жили, они были молоды в советское время. Недостаток какое-то поколения, моего поколения, старших людей, это неумение анализировать. Просто людей необходимо возить, показывать. Они сами должны это делать. С 2014 года у нас такой проект был, я считаю, хороший. Его надо возродить было. Труханевская Сич. Мы наших студентов возили по всей Украине. Поезд там вагонов 10. И они садились и ехали. Харьков, Полтава, Киев, там, Житомир, Черновцы, Одесса. И оттуда дети приезжали другими. Они своих родителей уже убеждали в том, что Украина это страна, нормальная страна, хорошая. Видели, как могут люди жить. Я не думаю, что это такая проблема. Это проблема надуманная, и она возникает тогда, как дело к выборам. Вот наших детей заставляют, там, а у меня челюсть не такая, не так не выговаривают. И да, мы здесь в таком окружении, я украинец по паспорту, я украинец по национальности, но мы здесь общались на русском языке. Нас что, кто-то за это притеснял? Никто никогда не притеснял. Но надо знать, я считаю. Я вот все мероприятия проводим украинской мовою. Спецсоветы проводим. Ну, это просто я с вами разговариваю, как мне. Я еще считаю, что я не знаю хорошо. Поэтому я учу. І мова потрібна бути українська. Тут однозначно. Я, може, скажу не дуже коректно, але я перефразую Достоєвського. Якщо так чесно, поклавши руку на серце, подивитися на модель совєтського чоловіка, то це два варіанти. Либо тварь дрожаща, либо тварь стучаща. Все. Тобто або людина боїться, не довіряє і як би чого не вийшло,
і все життя, відповідно, озирається приспособленець з одного боку, може глибоко в душі порядна людина, да, але боїться, як би щось би не сталося. Ну і другий тип людини – це тварь стучаща. Тобто людина, яка так само залякана системою, але знає, що якщо стукануть, пожалуватися, то можна там щось собі виторгувати і окремо привілейований статус. Але по суті, це такі не дуже хороші образи. Інших опцій радянська система не давала. Але були люди, які відмовлялися бути або такими, або такими. Ці люди або ставали дисидентами, або робили, якось намагалися вийти поза цих суспільних відносин. І їх всіх не встигла перебити радянська система. Все-таки вони залишалися, вони не були радянськими людьми. Вони могли там мімікрувати, але в принципі є ще виключення. Не встигли всі стати совєтськими людьми. І, наприклад, є люди, які навіть великі бізнесмени зараз, які говорять, я совєтський чоловік. Так це от якраз ті, хто погодились з цим виміром. Але були і в Радянському Союзі люди, які не погоджувалися з радянськими цінностями. І вони, в залежності від кмітливості, вони могли уникати цих ідентифікацій і випадати. Вони не ставали членами партії, комсомолу, вони якось там або якісь знаходили інші траєкторії своєї кар'єри, свого виживання. Людина не формувала в собі право бути людиною, висловлювати свою власну точку зору. Вона пристосовувалась до лінії партії. Знаєте, тоді не було людини, яка могла б сказати відкрито в суспільстві, що вона має якусь іншу точку зору, ніж запропонована партією. Не було цього. Оця десятками років теорії було. Люди – це гвинтики. От вони їх закручують і викручують. Бути причетним до альтернативної системи – це було смертельно небезпечно. Тоталітарна система не терпить альтернативи, тому вона і тоталітарна від латинського «тотус» – цілий, неподільний. За тими, хто пережив гулаги, і за їхніми нащадками слідкували до кінця Радянського Союзу. Вони були під постійним наглядом. Тоталітарна система, вона породжує посттоталітарний інфантилізм. Суть у тому, що тоталітарна система, вона страшна не тільки тим, що вона вбиває, вона страшна тим, що не лишає людині можливості бути собою. Якщо ми поставимо людину у ситуацію, коли все, що вона робить, все її «я» є жорстко регламентоване. За кожне щось не так, власне, постріл без попередження. Тебе можуть забити до смерті, тебе можуть розстріляти. Що відбувається? Людина перестає взагалі будь-що робити. Бо і прямо не видати ЦУ. От звідси і до сюди, і не я, і наш. І людина не буде більше робити нічого. І в результаті людина будь-яку владу починає сприймати такого батька, строгого і доброго батька, який за хорошу поведінку дає все. Цей совок, про який ми кажемо за радянських часів, всі одинакові. Всі одинаково думають, всі одинаково вирішують, всі одинаково славлять партію. Не всі щиро, але формально славлять партію і все таке інше. Це була особлива система відносин, особлива система життя людей, організації життя, де на першому місці була партія. Все останнє не мало значення. Ти маленька людина, від тебе нічого не залежить, ти делегуєш відповідальність іншим там на горі, і вони тебе зроблять щасливим. Був такий віршик у радянський час. «Пройшла зима, настало літо, спасіба партії за це». Все, що є на цьому світі, все завдяки партії. Вона про тебе дбає, ти маєш тільки їй коритися. Все. І ти будеш щасливий. Міф про те, що в Радянському Союзі хорошо жилось. По-перше, не так хорошо і жилось. Тобто з економічної точки зору є обрахунки, які покажуть, що взагалі якість життя зараз краще, ніж тоді. Але мінусів в ній значно більше. І мінус перший і найголовніший, який скасовує, на мою думку, все, це зневага до людського життя. Оці заяви, типу, баби і що наражають, коли там деякі полководці собі так звані дозволяли говорити про військових під час війни, або використання десятків тисяч людей
для будівництва якихось каналів, які в нелюдських умовах там кістками лягали, щоб щось побудувати. По дослідженням науковців, Радянський Союз погубив 20 мільйонів власних мешканців, власних жителів для того, щоб комунізм цей існував. Тобто беріть всі ці економічні досягнення, які зробив і матеріальні, і покладіть на шальку на терезі 20 мільйонів людей. Немає якоїсь такої родини, в якої когось не вбили, не відправили в ГУЛАГ, не замордували в таборах, не запічкали якимись таблетками до втрати розуму в психушках і так далі. Тобто це всі пережили. Кожна родина має таку історію. Ти знав, що якщо ти будеш не висовуватися, не розказувати анекдотів, не довіряти і так далі. Але чесно, там піліть болванку на заводі, то ти точно пройдеш по такому треку. Там спочатку гуртожиток, потім на квартиру тобі дадуть, потім вийдеш на пенсію, там якийсь там раз на рік поїдеш в якийсь санаторій. Це трек вибудовування якийсь був більш-менш зрозумів. Тобто людина, в принципі, якщо вона занижувала свої очікування, готова була бути вмонтована гвинтиком в цю систему, вона, в принципі, мала безпечне уявлення про своє життя і доволі чітке. Зараз ми живемо в світі менш зрозумілому. Так? Тобто ти можеш завтра стати президентом. Вчора ти міг бути на корпоративі, смішити людей, а завтра ти президент. Вчора ти був директором заводу, як Кучма, наприклад, а завтра ти директор країни. Ми, українці, вже я в школу ходив при Румунській власті. Закінчив 4 класи румунської школи. А більше не було, тому що після вже русські прийшли. В 40-му году то Росія вже прийшла сюди. І хто куди. Мені вже года підходили, забрали в армію. І отак я в армії відслужив небагато, 12 років. Війна кончилась. І нас молодь забирала. Ніхто нікого не питав. Приказ є приказ, воєнний приказ. Закінчив школу сержантом, а потім офіцерське училище. Війська КГБ – це дуже опасна служба. От ми охороняли совєтську власть. Така моя служба була. Чернівці – це мій город, я там 15 років прожив. Не Роша, там була наша казарма. Ночі ходили патрулями, ходили везде кругом. В общем, без гору це був наш. Пам'ятав, як то, що я вдома служив. Безпечно, нас не було. Плохого було, нічого, ми нікому плохого не робили. Ну, скажу вже по правді. Нам давали, хто нарушителі, розили вагони і відвозили на роботу в Сибір. Ось що було. Требувалося там роботи. А вже після війни, знаєте, що війна закінчилась. І в Сибір. Там було мало цих робочих сил. А вже звідси з Чернівців, Чернівецької області, молодих і такі, котрі теж воювали, люди були на війні, фронтовики були. Ми туди відвозили, а далі що було там на курсі. Багато ешелонами. Возили їх туди. Я коли ходив, що основної пацани не хотіли в армію йти. Так ми ходили, де були хлопчики, і казали, що там, і там ми їх не трогали, а потім друга команда ходила. І брали в армію їх. Так було. Котрі негодні для армії. В Сибір відсилали на роботу, там для робочої сили. Проти йдеш 2-3 слова, вважаєш, що ти вже проти Совєтського Союзу. А туди не було свободи. Не було ніякого, ніколи не було сопротивлення. Все нормально. Так як то, що поняв народ, що не треба сопротивлятися, бо це русаки, ви самі знаєте. Ви знаєте, ми теж нічого не поняли, що це Совєтський Союз. Совєтська власть, це названня Совєт. Вони будуть нам совєтувати, а ми будемо розуміти, що вони говорять і по яких законах ми будемо служити їм. Бо що воно, совєтська власть. Вони володіли цим своїм язиком і вчили нас. Совєтська власть по-русски розмовляє,
закони русські, нам більше подобається український язик. Мене там і наказували в Чернівцях, тому що я владів хохлядським язиком. Нарядні очередь. А вони не розуміли ростаки, бо більше час командири наші, котрі були із Росії, так вони не розуміли нашого язика. Так от їм це не підходило. Тоді в то время не любили совєтської власті, я прямо вам скажу. Москалів вони казали, що москаль – це противник проти нас. Коли совєтська власть прийшла, землі взагалі забрали в кожного. От у чому ошибка совєтської власті. В тому, що брали роботників, брали хазяїв таких, що можна було жити, і родючий хліб був. Люди жили, а він наоборот зробив. Він тих багатих забрав, а бідних лишив. Воно потім не врожай. 48-й год і все, падали як мухи. У кого був хліб і у кого не було хліба. Як у кого був хліб, мама спекла там якісь боханці, як поїв і одразу опухоль. При совєтській власті ми жили краще, як тепер. А тепер живуть ті, які розхапували землю, які все багатство розкорошили. Ми залишились, хто не сумів, ми залишились бідними. Ну, а ви не жалієте про цю свою службу? Ні. Не жалію. Те, що травма впливає на наше життя, наше психічне здоров'я і наш світогляд, це вже однозначно давно визнано у світі і зрозуміло. Є розлад, називається посттравматичний стресовий розлад, суть якого полягає в тому, що після того, як сталася якась травматична подія, у людини можуть за якийсь час виникати низка симптомів, які заважають їй повноцінно функціонувати, якісно функціонувати, які погіршують якість її життя. У людини можуть з'являтися повторні переживання, сновидіння про травму, або флешбеки, коли вона раптом ні з того ні з цього згадує травматичну подію, ось так от посеред білого дня, або просто так, або під дією якихось тригерів. Крім ось таких от речей, це впливає також на сприйняття світу. Наприклад, особливо, якщо йдеться мова про так звані травми, спричинені людьми. У нас від народження, як ми ростемо собі, живемо, у нас формується певне ставлення до світу. І, як правило, це ставлення про те, що світ, в принципі, впорядкований, світ справедливий, світ відносно безпечне місце. В часі, коли відбувається травма, особливо через насилля, пов'язане з іншою людиною, наприклад, пограбування, наприклад, зґвалтування, наприклад, побиття, ця картина світу порушується. І в нас фактично на ціннісному рівні вже міняється трошки сприйняття світу. Ми починаємо сприймати світ як місце небезпечне. Родичі показали мені ці могили, за ними зараз і доглядаю. Викосюю траву, вирубую чагарники при можливості, і підправляю де що є. Тут хаотично розположені могили, бо тоді людей закопували, де хто були. Ось, он могила, там далі. Люди не контролювали, не розмічали, де чи я і кого і як. Старалися скоріше закопати, в кого були сили, та і все. Тут дід Леонід, він помер в 2 роки. З 31-ї, в 33-му він помер. А тут дід Андрій. Він з 904 року і в 33-му також помер. Не дійшов додому. Він ніс якраз пайку додому, але не доніс. А дід Леонід помер, ходячи в колисці. В 2 роки, це баба Даша якраз тоді розповідала бабусі, це вона мені казала, що в 2 роки ходив в колисці і весь час просив їсти. Казав, мама їсти, а вона сиділа, тільки плакала біля нього, бо не могла нічого дати.
Про Голодомор почала розповідати бабуся в 90-ті роки. Казала, ось пішліть, я вам покажу ваших родичів. І заводила кудись в Чагарі, показувала ось там, і ще дійти сюди не можна було. І вже потім тільки вирубали цю місцину, і то не так багато. До цього ці могили були занедбані. Подія, яка була найтяжчою за всю історію України, найтяжчою колективною травмою, це Голодомор 1932-33 років. Перед цим була здійснена колективізація і розкуркулювання. Смерть від голоду – це апогей. Голодомор, як геноцид, спрямований проти українського народу, який міг створити самостійне державне ціле і відокремитися від Росії. В ті часи після Голодомору, наскільки я знаю, то не прийнято було це навіть згадувати, і бабуся до останнього також про це мовчала. За згадки Голодомору, голоду могли покарати, і це була спеціальна така спецоперація, яка тривала десятиліттями, і до 89-го року слово «голод» було заборонено до вжитку. Тоді називали, до речі, не говорили ж голод, а називали прорив в сільському господарстві. Батьки мені нічого не розказали. От мені тьотя це вже десь, мабуть, у 80-х роках розказала все, вона лежача була больна, я до неї ходила часто, і от вона мені розказувала за батьків усе, і за нас теж як вижили. Вона через 3 дні померла. Мені розказала. Я вже підросла, вже мені 5-7 років, 8, ото вже я чула від людей. Їздили по дворі, підвода, пара коней, бричка, і приїхала, наприклад, оце до нас. І деяка мішечок, там торбинка зерна якось на підводу. Побачили так полицю, гравші були на полицях, хліб клали. Побачили хліб, забрали хліб. І шукають зерна, давай по-хорошому. І в коміну, там, де печі були, в комін люди ховали, і там заходили. Ходили залізними тими ціпками, щиряли скрізь по садку, по городах. І знаходили і забирали. І такі картошку, і сушку, і раніше сушили, і вишні, і сливи, яблука сушили на компоті на зиму. Все забирали підряд, не оставляли нічого. І з чого ж сталася голодовка. І що ж люди, вмерли люди страшне. Викачка була, так називали, була викачка хліба. Прислали буксири, називали їх буксирами. Це так в народі вже називали, а їх називали агентами, чи як там вони, представниками. Ходили по хатах, вибирали. Часто ж людей вимушено вони були в бригадах. Теж на кожне село із Москви там не перешлеш, таких теж були ж часом місцеві, і часом вони могли бути більш-менш лояльні до тих, які, власне кажучи, коли бачили, що люди страждають дуже від голоду. Зайшли, обшукали все, вигребли, вивернули все, що було з кастрюль. І голова колгоспу пройшовся, подивився, він знав, він був знайомий з ним, але нічого не міг зробити. Подивився в якийсь ящичок, підняв, побачив там зерно і каже, тут нічого нема, пішли. Залишив їм ящик з зерном цей, решту вони забрали. Ось я розкажу за свого батька. Батько ж ріс хоч у тій великій сім'ї, і в його був друг, вони недалеко одне від одного жили. І вони разом у школу ходили, тоді разом повчилися сапожники. Були друзі, не розбиті, як кажуть. А тоді, як стала ця колективізація, а тоді той друг його прийшов до його. Знаєш що, Кирюша, давай іди до нас, у нашу компанію. Куди, чого? Отак і отак розкалькулювати людей. Та чого їх розкалькулювати, за що? Тато не шутів. Каже, я не хочу. Люди плачуть, кричать, діти плачуть, я не хочу. Він другу бригаду прослав, його розкалькулювали. Кількість жертв є визначена науково демографами – 3,9 мільйонів. Зараз така найбільш популярна завищена 7-10 мільйонів. Є такі приклади, коли прийшла вчителька і питає, діти, а хто сьогодні їв хліб? Піднялося 1-2 руки. Ввечері в тих хатах були бригади, які цей хліб забирали. Так от, коли ми називаємо більшу кількість втрат, ми кажемо, що таких вчителів було набагато більше, ніж їх насправді було. Тобто такі люди були.
були зрадники, були які ідейно віддані, які готові були знищити сусіди, але їх було набагато менше, ніж це випливає з того, коли ми називаємо 7 мільйонів, тим більше 10. Село Петрівка, воно знаходиться недалеко звідси, кілометрів 7, мабуть. Завдяки цьому селові бабуся і вижила. Їй під час Голодомору було 4 роки, і саме в це село вона ходила до своїх тіток для того, щоб раз в день поїсти. Вони працювали в той момент на цукровому заводі і крали звідтіля відходи виробництва, саме цей жом. І вона приходила раз в день, може через день, їй давали жменю цих відходів, цього буряка, приходила поїсти. Завдяки цьому вона і вижила. Кому скільки вивезти. То кричали: ага, давай он королешка хай вивозить, на неї накладіть 20 центнерів. А мати каже, та де ж я вам ті 20? Ну вона вивезли, що можна було 13 центнерів. Нас собі трошки приховали, бо 3 дітей залишилося, треба з чимось годувати. То заховали діжку проса, то потихеньку доставали, та кашу варили пшоняну. А таку більш нічого, ну трошки кабачків сховали, а зерна не було, зерно вивезли. Я мала була, бачила, як люди на дорозі лежать, там у дворі десь лежить. У мене мій тато одніс сюди в Чернещину до маминої сестри. А маминої сестри було 6 дітей, і їх же 2, 8 чоловік. І мене 9 принесли. І я тільки пам'ятаю, як трошки якось із гори йшли, і я пам'ятаю, що мене тато ніс на руках, мама йшла ззаді. І я вже була пухла, я просилася, побачила цвіточки жовтенькі і просилася, рвалася з рук, пустили. І я тільки на ноги і впала. Пухла дуже була, що я не могла ходити. От несли, а в тьоті ж теж що було. То жито заховали десь аж у кінці огорода, закопали в мішок. А тоді навесні розкидали, ні скорожено, ні орано, розкидали. І воно зійшло жито. І були колоски вже зерном. І тьотя то зрізала ті колоски, тоді вступи жрали, не знаєте, які вступи були? От вступи, тоді товкли, а тоді, коли я ще казала на торженника, таке ліпили, якби до кучі. А я коли молтушку таку суп варили, і корова в них холостила, щоб було молоко. І от вигодували своїх усіх дітей і мене. А то мене б не було, якби не в тьоті. Баба Даша вже не могла на той час ходити, вона вже опуша була. Її люди крадькома відгодовували, і чи сестра, чи знайома крала у чоловіка їжу, якої і так не було вдома, і приносила сюди, її відгодовувала. Вона вже не могла ні рухатися, нічого. До цього вмер її брат малий, бо от ледь тільки навчився ходити і розмовляти. І так на руках в неї помер. І ще перед цим помер вже мій прадід, їхній батько, який працював на залізній дорозі, був обходчиком, мабуть. Люди десь його на дорозі знайшли. І в той час людей як всіх брали та довозили, хто чим, довозили на те місце, і аби скоріше тільки закопати. Тому могили там знаходяться хаотично. Голодомор був спрямований проти українців як нації, щоб покарати українців за попередні поразки, в тому числі 19-го року та 20-го, коли змушені були перейти до українізації, і щоб виховати, щоб унеможливити подальший спротив і зробити можливу працю, власне кажучи, в тих же колективних господарствах на користь радянської влади. Значною мірою це спрацювало через страх. Бо про голод же ж мало того, що заборонялося, а коли по геноцидному суспільстві дуже ж сильний, як і при кожному такому великому потрясінні, те, що з кінця 70-х почали називати як стокгольмський синдром, коли жертва виправдовує злочинця. Багато українців або боялися, або певним чином якось виправдовували оцю дію, що інакше, мовляв, не можна було. Вони ставляться до подій Голодомору так дуже нейтрально. Я не хочу про це думати, не хочу про це говорити. Або навіть в тому сенсі, що це все видумана історія, що тоді всім було погано,
всі голодували, і інші країни теж було погано, і не лише в нас, і в Росії теж там був голод. І це все видумана історія. Я, наприклад, зараз не дуже задоволена оцією політикою, як тільки що так та то комуністи, та таке зробили, та то на Україні. Хіба тільки на Україні були? Скрізь був голод. А по Вольжі що було? Всі голодали, одні більше, другі менше. І зараз народжуваність яка? Яка народжуваність? То, що не хочуть ні народжувати, ні сім'я і створювати. Ото голодомор. То, що умови такі створили. За Сталіном ми плакали. Плакала, звісно, всі плакали ми. Ну, знаєте, був культ його. Ви ж вважали так, що він переміг. Що зараз ото на нього, може щось і є, звісно, є й таке. Ну а скільки додають, кожен хоче показати, що він багато знає. Щоб не було його твердість у його характері, то перемоги б не було. Були б ми хто знає як. Може одні кажуть, що краще б ми б залишилися при німцях. Та й ким би ми були? Рабами, зомбами, позомбірували б усіх і все. Там до чого та мова? До чого та мова? До чого та національність? Не треба ніякої мови національності, треба, щоб люди понімали один другого. Я українка. Народились в Україні, значить українці. Ну та й що як в радянській державі? Ну в Україні ж ми родили. У нас же була республіка українська, Українська РСР. Українці ми є. А хто ж ми такі? Жалкую за Радянським Союзом, бо я б виросла, виховалася на радянських законах. І я була молода, енергійна, і мені тепер цього не вистачає. Ну я вже стара, тепер мені вже, звісно, все одно. Це і ті люди, яких я називаю ретро-радянські люди. Тобто ті люди, які живуть в даний час в реальних умовах, але їх світ є ретро-радянський. Тобто він, так би, світ повернений поглядом туди. Мабуть, тому що було дуже багато ще і позитивних, емоційних переживань в той час. Ну, наприклад, люди любили тоді, люди будували собі своє життя. Ті люди, які з тої системи не вийшли. І не можна їх за то осуджувати. Ідея дослідження була в тому, щоб зібрати якомога більшу кількість даних серед людей, які є нащадками тих, хто в свій час пережили Голодомор. Загалом дослідження взяли участь, ми опитали більше 1000 людей. Це були люди з усієї, насправді, України. Звичайно, із територій, яких були вражені Голодомором найсильніше, але і також із територій, які не були вражені Голодомором. Але також було багато людей із діаспори, з-за кордону. Це було анкетування, в яке було закладено кілька ідей, кілька моделей, кілька гіпотез. Ми побачили дуже цікаву тенденцію, що більше історій про Голодомор було в тих родинах, де зазнали суттєвих страждань переважно не сама родина, але сусіди. Сусіди, близькі, інші. Тобто більше історій було в тих родинах, де оповідалося про інших людей, не про власні страждання. Інше, що ми виявили, чим більше в родині було історій про Голодомор, тим ставлення людей до цих подій є більш близьким до дійсності. Ну це логічно насправді. Разом з тим ці люди є більш вільні від ось цих патернів і спровокованих Голодомором світоглядних тенденцій. Тим ці люди менше їх мають. Тобто, чим більше історій оповідалося, чим більше ця тема опрацьована в родині, чим більше вона була відкрита, тим менше вона мала впливу на життя нащадків. Подивіться, скажімо, фактично на заборону емоцій. У 30-ті роки можна було піти на Сибір за те, що ти родич ворога народу. А особливо плакати на людях за арештованим родичем. Це вже могло стати підозрою до арешту, що ага, ти за ворогом народу тужиш, значить ти такий самий, тебе теж треба арештувати. Це по-перше. Крім того, проживання горя – це дуже тяжкий процес. Він потребує сил. А коли ти лишилася без чоловіка, без роботи з дітьми, ти не маєш коли прожити це горе. Воно в тобі абсолюється, воно виривається твою закам'янілість. І потім оця заборона на емоції, бо вони відбирають ресурс, потрібний на виживання, вона передається. Мати згадувала, що коли була мала і до неї прийшла сусідка, жартома спитала, а що ти сьогодні їла? Ну, про щось, як до дитини заговорила. Вона каже, сьогодні їла борщ там, чи вареники, щось сказала, чим вона сьогодні снідала.
А бабуся потім просто сказала: ніколи нікому не кажи, що ти їла. Що ти їси, або що ти їла, це на той час, або чи для тих людей це було взагалі як табу. Розмовляти, хто що їв. Прабабуся, коли була вже стара і слаба розумом, це мені теж запам'яталося. Для мене це тоді було дуже чудно, смішно. Мені просто це було смішно як дитині, бо я зовсім малий тоді був. Вона сиділа на тому ганку, бабуся своє порося, а вона сиділа, грілася на сонці. І я спостерігав за тим, як вона ловить мух і їсть їх. І я ж сміюся, бабуся їсть мух, мені смішно, весело, я кажу: бабуся мух їсть. І вона відразу залишала всі свої справи, насипала бабці їсти, приносила, сиділа їсти. А вона одну спіймає, сама з'їсть, а одну відкладе в руку, в руці тримає, каже: це дітям буде. Їла їх. Після того, як поїсть, бабуся щось чи борщу насипить, чи щось поїсти, вона весь час хліб не доїдала і весь час ховала по кишенях. Це вже в бабусі було як традиція. Погодувала, прибрала в бабусі миски, вивернула її всі кишені з хлібом, сказала, вона її навіть не віддавала, каже, вона її заспокоїла, каже: не бійся, тобі ще потім там. У нащадків тих людей, які пережили ось такі от масові травматичні події, у нащадків цих людей щось міняється. Вони трошки по-іншому ставляться до світу, вони мають трошки іншу поведінку, вони мають трошки іншу соціальну взаємодію тощо. Одні покоління передають наступним поколінням певні поведінкові паттерни, певні ціннісні настанови, певні світоглядні настанови. І ми говоримо тоді про виховання, ми говоримо, власне, про наслідування, а наслідування – це один з основних механізмів дитячого розвитку. Діти наслідують батьків, так вони розвиваються. І тоді стає зрозуміло, власне, як оця трансгенераційна травма передається. Передається не травма сама по собі, а передаються її наслідки. Від покоління в покоління. Ті труднощі, які переживає уже незалежна Україна, починаючи з 91-го року, певним чином пов'язані з тим, що не було подолані усі наслідки цієї колективної травми Голодомора 30-х років. Ми маємо дуже багато настанов світоглядних і поведінкових, які дуже, так знаєте, релевантні темі Голодомору, які яскравіше проявляються в тих людей, які не знають своєї історії, в родинах яких було мало історії про події Голодомору. Це настанова про те, що, наприклад, справді краще мати менше дітей, ніж більше, тому що їх треба прогодувати. Дуже багато настанов про їжу, зокрема про те, що діти мають бути пухкенькими. Худі діти викликають, навіть у фахівців, у лікарів, викликають такі, знаєте, побоювання. І вони дуже радять батькам часто годувати і так далі. Не всі, зараз трошки міняється ситуація. Пригадайте, як коли приїжджаєте до своїх бабусь, дідусів, вони кажуть: ой, який ви худенький, треба ж якось щось їсти. Да? Ми не знаємо, чому ми там збираємо ці закрутки на зиму. Наші батьки часто це роблять, ми, можливо, вже ні. Але ми інші штуки робимо. Ми не знаємо, чому ми так, моя хата з краю. Ми не знаємо, чого ми так часто не підтримуємо державу. Чому нам завжди гетьман не такий, кого б ми не вибрали. Насправді не лише по справу Голодоморі, але Голодомор мав суттєвий вплив, да? Ось на те, що владі, авторитетам, будь-кому, хто над тобою, довіряти не можна. Тому що вона з тобою може зробити в будь-який момент ось таке. Тому своя сорочка ближче до тіла. Але людина – істота біологічна. І жити за всяку ціну, воно є закладене в біосі людини, у цій підсвідомості. Еволюція почала працювати проти спільноти, на користь насильна, а якою була тоталітарна радянська система. Але більше того, що зробив Голодомор в цьому плані, він спровокував, і я думаю, це була дуже цілеспрямована і продумана стратегія, він спровокував в нас недовіру один до одного. Через обмаль ресурсів люди були змушені зберігати ресурси якісь мінімальні для того, щоб вижила їхня родина і не ділитися з іншим. Чому? Тому що якщо ти поділився з кимось, перше, тебе могло бути менше, друге, тебе могли здати. І завтра тебе могли б забрати все. І хто міг здати? Ми забуваємо ще одну про таку річ, що в більшості випадків Голодомор спровокований, там десятитисячники і всякі інші штуки, да. Але всіх сил, всієї Червоної армії не вистачило б, якби тут, на місцях, ми не робили цього один з одним. Власне, це те, що піднімалася тема в наших психодрамах, це те, що насправді у багатьох людей, серед учасників, серед нащадків, є пращури, які, власне, були тими людьми, які ходили по селах,
які збирали цю продразверстку, або які доносили інформацію органам про сусідів для того, знову ж таки, чому вони це робили? Логічно, тому що вони мали вижити, щоб їхня родина вижила, але не факт лишається фактом, вони це робили. І нащадки зараз несуть цю долю провини всередині, в своїй родині. Не виконавці замислювали геноцид. Не вони планували вбивати, не вони монтували машину смерті. Задум, усі необхідні потужності, сила, примус і взагалі всі необхідні елементи були сплановані і прийшли з Москви. Момент травми, він наступає не тоді, коли людина бачить саме по собі щось страшне, а тоді, коли людина може щось з цим зробити. Момент травми є моментом безсилля. В нас в голові є певний архетип гідної поведіння. Що коли є небезпека, є ворог, ми маємо так і так поводитися. Це є соціальне, а є природне. І це біологічне нам підказує 3 варіанти. Замри, втікай, борись. Уже бачимо, що 2/3 вибере пасивне або напівпасивне. А ще є 4-й – прикинься, мімікруй. І вже кількість тих, хто буде боротися, об'єднуватися і так далі, скорочується до чверті. 70-80%. Це, до речі, дуже близько до правила Парето. 20% роблять 80% всієї роботи. І виходить, що процентів 70-80 популяції виживає прагматично, але в голові лишається. А я мав так поступити, я не мав так зробити. Я був негідником. І що з того, що я вижив? Все одно я був негідником. Гризе совість в якійсь мірі. І тому про це не говорять. Тому що це є травма в квадраті. Оце вже є пекло. І воно гризе, воно поглиблює травму. І мусить знайтися хтось, хто скаже такій людині, що нема на тобі гріха. І її розгрішить. Це була стратегія виживання, яка дала можливість людям фізично вижити. Але психологічно вона нас знищила, підірвала корінь, оцей стержень наш як нації. І зараз ми чим займаємося, ми намагаємося всі його якось цей стержень вибудувати знову. Через Майдани, через війну. Для чоловіка, для емоційної рівноваги є критично важливо відчути себе чоловіком, давати собі раду, відповідати за когось. Ця, власне, система тоталітарна. Вона не лишала місця просто на побутову ініціативу. А інфантильний чоловік, мамин синочок, ми всі знаємо, як це виглядає. Страх. Не лізь у політику, а раптом прийдуть. Розумієте, за всіма цими не лізь, не пхайся і так далі, стоїть продовження. А раптом тебе заберуть. Ставлення до військових, коли свідомо радять синові десь сховатися, виїхати і так далі, це теж зберегти рівень. Бо пам'ятають, що всі попередні зриви закінчилися погано. Часи Голодомору, фактично, і потім Другої світової, і потім репресій, власне, чоловіки в сенсі ті, хто мав силу, мав здатність встати і заявити свою позицію, висунутися, втрутитися і заявити щось, вони були знищені. Знищені фізично. Решта спостерігали, дивилися, розуміли, що це небезпечно, і рівень оцієї чоловічості. І другий момент, який посилює травму, неможливість про неї говорити. Це підмічали практично всі, хто займався травмою. Що якщо людина не має можливості проговорити це, що її мучить, тими словами, які її мучать, то це буде тільки посилюватися. А ми не мали можливості говорити 70 років. Ми зараз і починаємо згадувати. Бачите, щоб людина вийшла з травми. Перше, має бути відчуття безпеки. Друге, має бути можливість проговорити. Третє, має бути можливість назвати речі своїми іменами. Тут дуже прислужилася декомунізація, неймовірно. Ми зараз тільки виходимо на рівень проговорення травми, далі буде її рефлексування. У нас 10 років буде трясти. Популісти небезпечніше тим, що, по суті, грають на оцій травмі. Кажуть, що все буде легко, буде безпечно. І травмована свідомість, сама того не розуміючи, зчитує це як «я позбавлю тебе від твоїх мук». Уявіть собі, якщо ви живете на такій території, де є великий рівень насильства, де кожна зміна влади починається з того, що винищують найбільш активний елемент. Репресують, виселяють, розстрілюють. Яка буде ваша перша реакція?
Перш за все, ви будете старатися кинути голову в плечі, не займати активної позиції. Ні так, ні не говорити. Найкращий спосіб виживання – займати пасивну позицію. Тому що травма насильства обов'язково породжує пасивність. Пасивність може тривати декілька поколінь. Не втручайся, не висовуйся, не хвались. Не втручайся в чужі справи, особливо якщо бачиш, що відбуваються якісь злочини або якісь інші неприємні речі, чому бо можеш постраждати в першу чергу ти. Не висовуйся, значить не висловлюй свою власну думку, не йди проти течії, не показуй, який ти там розумний і всяке таке, ти що саме розумний і так далі. Чому, знову ж таки, якщо ти висовуєшся, то ти можеш постраждати, тебе можуть помітити, і помітити спеціальні органи, не ті, кого ти хотів би, щоб помітили. І не хвались. Не хвались, а краще жалійся. Як тебе погано все, скільки в тебе хворіб, і ці гроші, і як все складно, як все погано і так далі. Прибережи якісь хороші речі, там всякі такі для себе, для внутрішнього кола, для внутрішньої родини. Не висовуйся. Не висовуйся, бо стешуть. І тут я би навіть сказав так, що це почасти модель виживання українців. Те, що називається цінності виживання. Кумівство, корупція, покора. Тоді вони допомагали вижити. Сьогодні вони нам заважають розвиватися. Вони створюють такий дискурс неуспіху і пасивності. Одна справа, коли ми це робимо, а інша справа, коли ми чуємо збоку і спостерігаємо таку поведінку з боку інших людей. Знову ж таки, замкнені кола. Якщо я не чую, що навколо мене у людей щось добре відбувається, то я думаю, що навколо весь світ такий собі. Справа в тому, як ми вміємо навіть самі перед собою визнавати досягнення, успіхи і наскільки ми готові про них заявляти світові. Чим більше насильство пов'язано, тим більший рівень корупції. Якщо ти хочеш виживати, хочеш купити милість завойовника, ти стараєшся підкупити, чи то грошима, чи якимись послами. Коли в таких потужних, штучних умовах імперських виховується не тільки весь народ, але й його еліта, ми маємо спотворену еліту. І я питаю, а чому ж ми дивуємось, що в нас тепер така еліта? Нам тільки 30 років в нашій державі. В 1991 році, коли падав комунізм, коли Україна в кінці просила самостійність, вона була готова бути формально тої самостійності. Але не було, як би сказати, ще реально тої підтримки населення, яке могло бути активне. В принципі, кожна еліта, яка приходила в цій владі, до цієї країни робила все, що хотіла, тому що ніколи не мала великого спроту. Спроту було, бо був невеликий. Знову ж таки, це Галичина переважно і Київ. Це було майже все, що було активно не спротивлялося цій владі. Коли влада не контрольована, що вона робить? Вона корумпується. Як казав Лорд Актон, кожна влада корумпується, абсолютна влада корумпується абсолютно. І тому ця влада корумпувалася майже абсолютно. Ми не можемо очікувати, що у нас будуть набагато кращі владні еліти, ніж саме суспільство. Вони більш-менш такі, як наше суспільство. І це велика проблема. Свобода не всім людям одразу подобається. Свобода – це така стрьомна річ. До свободи треба дорости. До свободи треба підготуватися, до свободи треба внутрішньо вирости. А для цього треба час. І, на жаль, 30 років незалежності ми провели трошки не тим займаючись. Не вирощуючи свободу, а намагаючись кожного разу віддати її комусь новому президенту. Ми свободу здобули, але не знаємо тепер, що з нею робити вже 30 років. Я зауважила теоретичні травми Джудіт Герман. Фактично, рівень очікувань дорівнює рівню травми. Тому що людина почала виходити з травми, людина має відчути себе в безпеці. Вона має чітко знати, що вони не прийдуть. І тому будь-кого, хто береться допомогти, людина зразу сприймає напівбога. Ми дуже швидко зачаровуємося, бо нам хочеться, щоб хтось нас порятував. І це типова штука для людей в стані жертви, і хочеться, щоб їх хтось врятував. Але ми не вміємо вибудовувати довготривалі стосунки з тим, хто нас порятував. Чому? Тому що, власне, у нас немає довіри до нього. В нас не було жодного періоду, коли можна було би довіряти владі, довіряти режиму. Це абсолютно нова ідея для українців. Справді, можете подивитися на рейтинги кожного президента, будь-якого президента, якого ми всі вибирали. Ви можете подивитися на їхні рейтинги в динаміці. Вони всі падають по завершенню десь буквально через півроку. Совєтська система, вона була спрямована на повне руйнування довіри. Так? Вона була сформована на тому, щоб люди якраз не співпрацювали, щоб люди не довіряли одне одному.
ціла система цього доносчицтва була розвинена. Так? Навіть на рівні сім'ї не повинно було бути довіри. Для чого було створено цей міф про Павліка Морозова? Це ж була спроба знищити довіру навіть на рівні родини. І тому, власне, в усіх школах цим бідним дітям пропагували всюди ці пам'ятники цьому Морозову, якісь там статуї, якісь піонерські загони імені Морозова. Розумієте, героїзувалося те, що не може в нормальному суспільстві героїзуватися. Ну, син, який, значить, заклав батька. Так? В українці ця довіра руйнувалася системно. Була ціла програма, як би сказати, державна на знищення взаємодовіри між людьми. Щоб пригадати цю недавню історію про децентралізацію, для того, щоб громади об'єдналися в одну громаду, їм треба було довіряти одним одним. Довіри немає, і в результаті цей процес йшов дуже важко, складно і так далі, поки зараз взяли і не поділили всіх. Досягли того, що хотіли, хтось зверху поділив. І тепер вони мають всі повноваження для подальшого страждання і нарікання. А нас об'єднали з тими, от погана влада. Ми знову ж приходимо до тієї самої установки, що влада погана. Народ не довіряє владі, влада не довіряє народу. Як тільки хтось потрапляє у владу, він так само втрачає довіру до народу. Він втрачає довіру в те, що народ робитиме правильні рішення, правильні висновки і так далі, скочуючись знову ж таки до авторитарних, репресивних речей. І ми потрапляємо в замкнене коло, фактично. Я розумію українців, тому що один з найтрагічніших випадків в нашій історії, який ілюструє принцип, що ті, хто довіряли, ті не виживали. Сім'я Миколи Леонтовича, композитора, всесвітньо відомий Carol of the Bells. В двері постукала молода людина, попросила повечеряти, а потім попросила переночувати. Її впустили, і накрили ліжко, і нагодували. І на ранок він вбив Миколу Леонтовича, бо молодий чоловік виявився чекістом. Довірили, і не всі вижили. І тому я вже не говорю про Голодомор, я вже не говорю про чистку 37-38 року, коли, я так розумію, всі писали на всіх, довіряти нікому нічого не можна було. Ось, ти там максимум може анекдот розказати на кухні серед своїх, тільки і то, що там треба дивитися. Українці не довіряють. І це ускладнює все. Довіра потрібна, щоб вибудовувати довготривалі стосунки, в яких, власне, і тільки і в них можливе зростання, і в тому числі економічне зростання. Адже, знову ж таки, який би не був бізнес, там суперкрутий і так далі, він весь будується на довірі. Наше ставлення до грошей. Розумієте, тут з одного боку в нас говорити про гроші, це говорити про якусь, вибачте, погану хворобу. Тому що всі 70 років щось мати – це було злочином. Куркулі – це були люди, які щось добилися власною працею, які щось мали. Це з одного боку. Але з іншого боку був страх, розумієте, просто не вижити. Треба ж мати щось на чорний день. І в результаті ми маємо ситуацію, але ми збираємо, розумієте, накопичуємо. Наші судді, чиновники і так далі, розумієте, влада з Марса не падає. Це ті самі пострадянські люди, вони теж скалічені. Коли наші люди не довіряють податкові, банкам і так далі, навіть що вони всі стануть золоті поголовно, це теж звідси. Треба думати про виживання в першу чергу і думати, власне, про запаси і про те, щоб все було під рукою, в тому числі і кошти, фінанси. В банці трьохлітрові надійніше, ніж в банку, тому що, знову ж таки, владі не можна довіряти, і в будь-який момент можна зірватися з місця. Я одне таке ще переконання, доволі часто зустрічалося про те, що звідси треба втікати, тут нічого хорошого не буде. Тому ми так легко, насправді, переміщаємося в інші країни. В конвеєрному мисленні не може допускатися крок вліво або вправо. Ти мусиш робити те, що ти мусиш робити, крапка, до побачення. Ця система провокує, ця система стимулює конвеєрне мислення, стандартизоване мислення з мінімумом творчості. Друга річ в радянській системі – це те, що держава брала на себе відповідальність за все. Тобто роддом державний, садочок державний, школа державна, вуз державний, робота державна, пенсія державна, цвинтар державний. Сама ґрунтовна причина, на мій погляд, все зрозумілість процесів. Радянський Союз давав, в принципі, більш-менш чітке уявлення про правила гри. І для багатьох людей, особливо старшого покоління, це було зрозуміло і безпечно. Оскільки це все було державним, і особливо державна пенсія, плюс конвеєрне мислення, то у нас це набуло двох наслідків вже фінансових. По-перше, повертаюсь назад, до конвеєрного мислення ти не можеш ступати крок вліво, крок вправо, це не заохочується, ти не можеш сам про себе подбати. Цього не треба, тому що для чого? Тому що про тебе дбає держава. І найгірший фінансовий висновок є в тому, що люди вирішили, що держава їм винна пенсію. В багатьох моїх аудиторіях люди дуже дивуються, коли я їм кажу, що
В світі практично нема державних пенсій. Людство звикло, от все решта людство звикло до того, що ти сам на себе заощаджуєш на пенсію. Тому що, ще раз, а при чому тут держава? Ти заощаджуєш сам собі, раз. Друге, в тебе є діти. В результаті цієї патології, в результаті цієї травми, я вам скажу як економіст, який це має, по суті, фатальний наслідок для економіки. Чому ми, наприклад, не ростемо? Ми майже не ростемо. У нас економіка багато в чому залишилась на рівні 91-го року. Тому що у нас заощадження 12% від ВВП, або 10%, як було минулого року. А що таке заощадження? Заощадження – це є гроші на депозиті в банку. В результаті банк, маючи ці кошти, може інвестувати в стартапи, в мости, в порти, в траси, в швидкісні потяги. Гроші, яких в Україні нема. Тому у нас немає цього всього ще сказано. І в нас, відповідно, економіка обезкровлена, у нас практично немає ресурсу на інвестиції. Тому що ми думаємо, що інвестиції – це іноземні інвестиції. Ні. Іноземні інвестиції в світі – це 3%. В таких країнах, як Україна, це може бути 10%, бо це слаба економіка. То це вже буде точно максимальний рівень. 90% – це повинні бути внутрішні ресурси. А що таке є внутрішні ресурси? Це внутрішнє заощадження. А як ми не заощаджуємо, у нас цього всього нема. Все те, що ми бачимо в розвинутих країнах, бо у нас обезкровлена економіка, бо в нас немає цих заощаджень. Внаслідок конвеєрного і патерналістського мислення, яке в нас є результатом радянської комуністичної системи. Чим багато людей не хоче брати відповідальність на себе і пояснює це чорті чим, в тому числі я працюю на державу. Ну і що ти працюєш? Це вже не комунізм. В тебе є вихід, в тебе є варіанти, в тебе є можливості інші. Все, візьми відповідальність на себе, в тому числі за свої заощадження. Бідність – це відносно. Я є бідний по відношенню до мого сусіда. Якщо мій сусід має Мерседес, а я маю тільки Шкоду чи щось інше, то значить я є бідніший від нього. Чи бідний по відношенню до поляка. Оце є відчуття бідності. Поїдьте в десь інші країни, ви бачите, таке справді бідність. Але що дуже важливо є, українці хочуть бути багатшими. Тому що не бачать весь час сусідів, чи тих самих олігархів, чи саме золоту молодь. Телевізор це культивує, весь час показують на ці стандарти. Чи, скажімо, той Захід, чи всі інші. Українці відчувають себе бідними відносно. І тому кажу, знаєте, проблема. Нема чого їсти і нема де машини припаркувати. І насправді це і добрий феномен, тому що це породжує завищені очікування. 20 років українці живуть в режимі високих очікувань. Якщо б цього не було, українці б змирилися, мали б Росію. А ми далі, українці, генеруємо потребу нової еліти, бо ми віримо, що ми заслуговуємо на краще життя. У нас не виходить, але ми не здаємося. Що треба на рівні такому персональному, щоб або не впасти в травму, не провалитися в неї, або порівняно швидко з неї вийти? Треба що? Треба мати гарно прорефлексоване розуміння, хто ми і що ми. Друге, що треба – референтна група. Це має бути певна кількість людей, яким можна вірити, яким можна поговорити про все, і які з одного послухають, зрозуміють, з іншого боку будуть виконувати роль такої підпори. Ти розглядаєш фізичне виживання не як абсолют. Саме на цей рівень намагаються спустити тоталітарні режими людей і народи. А як інструмент, щоб зробити щось більше, щоб просягнути щось більше. І ще одна освіта. Гарна освіта. Моя позиція полягає в тому, що травма з одного боку калічить, а з іншого боку вона звертається до ресурсу людини. Все залежить від того, наскільки є баланс між ураженням і ресурсом. Я вважаю, що Україна – це є така екологічна система, яка зазнала страшно масивних травм, але мала абсолютно невичерпно колосальний ресурс до самооздоровлення. А цей ресурс – це є невичерпна тяга до свободи, до збереження своєї гідності, яку століттями пригнічували. Але якось так ставалося, що той ресурс спрацьовує завжди. І цей ресурс себе дуже добре показав в Майданах. Так, я згідний, Україна була катастрофічно травмована. І тим не менше завжди якось виживала. Чому ми про цей аспект не говоримо? Чому ми не говоримо про ресурс? І цей ресурс, він так якби спрацьовує постійно. І чому ми такі глупі для себе, що ми про свій ресурс не говоримо? Чому ми маємо плакатися весь час? Україна – це, знаєте, враження невикористаного величезного потенціалу. Багато країни, яка може жити набагато більш достойним життям. І це відчуття в нас є. Як відбувається долання травми, пережиття травми? Коли вона відпускає? Вона відпускає не тоді, коли ми забуваємо про неї. І в психотерапії геть інша задача. Задача протилежна.
Як би не було боляче, але крізь сльози пригадати максимально все. Але коли це відбувається, це фантастика, але симптоми проходять повністю. Пам'ять лишається про подію, але людина може її згадувати тепер свідомо, коли їй потрібно. Вона стає тоді лише спогадом. Для того, щоб нам рухатися далі, нам треба не відмахнутися від цього минулого. Нам необхідно занурення в це, нам необхідно перепроживання. Через спілкування з своїми близькими, з тими, хто ще живий, через читання спогадів тих, хто це прожив. Навіть якщо вам не хочеться, навіть якщо нам боляче від цього. І я говорю зараз насправді не лише про Голодомор, але про багато іншого, що з нами робилося. Для цього нам треба і фільми про це, гарні, круті фільми на рівні блокбастерів. Нам треба і книги про це, і комікси про це. Тільки тоді відбудеться можливість для ось цього посттравматичного зростання, коли людина після травми переоцінює життя, стосунки і починає часто жити геть інше життя, якісніше, наповненіше, сенсовніше і вільніше. Тоді це можливо. Поки ми будемо від цього відштовхуватися, поки ми будемо відгорожуватися, і казати, це все прошле, яка різниця і все інше, воно нас триматиме. І ми будемо жити в совку, думати про совок, ностальгувати совком, боятися підняти руку, боятися заявити про свою позицію. Будемо ось так ще 30 років туди-сюди валитися, не знаючи, хто ми. Назад дороги вже не буде. І все, що ми можемо зробити зараз, це пробувати брати життя в свої руки і пробувати приймати рішення за себе. І пробувати долати ті паттерни. Не висовуйся, не встрягай, не хвалися і міняти їх. Буває так, що важливо не думати про минуле, а якщо немає на це можливості, сили, часу, то пробувати просто робити щось по-іншому. Висунутися, втрутитися, похвалитися. Для того, щоб цей цикл запустити в іншому напрямку, інколи корисно буває просто почати поводитися по-іншому. І тоді ви почнете думати по-іншому. Така точка зламу в моєму житті – це був 2014 рік. І Майдан, і війна. Я народився, виріс і проживав на Гуцульщині, в маленькому містечку Кути. До політики ставився негативно, тому що я ще пам'ятаю слова діда, який говорив, що політика – це є велика курва і не потрібно до неї взагалі лізти. По Майдану я був аполітичною такою людиною. І коли сталися ці події, я не вірив в якісь такі істотні зміни раптові. На Банковій почались протести і заворушення. Мама перед телевізором якраз також дивилась пряму трансляцію з Банкової. І я почав з нею сваритися, що може захворіти на фоні цього такого нервового зриву. І в нас з нею зав'язалася така ідеологічна баталія. Як ти таке можеш говорити, там зараз історія України твориться. І як я можу просто так відсторонюватись від неї. І мене це настільки зачепило, що я тоді взяв квитки на поїзд до Києва. Коли я приїхав, я поговорив з людьми, побачив, що вони відстоюють, вони там проти свавілля цієї влади, стоять за свої ідеї. Там перший раз я зіграв на піаніно, це був мій перший публічний виступ. Я, в принципі, прийняв всі ці ідеї, тому що це були світлі і дуже хороші ідеї, це просто ідеї людей за те, щоб їх вважали людьми. Логічним було для мене похід на війну. Записався в добровольчий батальйон «Донбас». Ми 3 рази штурмували Попасну, на 3-й раз звільнили, це Луганська область. Згодом звільнили місто Лисичанськ і також біля 10 разів штурмували місто Первомайськ. Потім наш батальйон перекинули в Донецьку область. Після Мар'їнки нас дали на Іловайськ. Ми зайшли в саме місто. Ніч з 23 на 24 перетнула кордон російська армія і точила повністю все Іловайське угруповання. Нам дали команду на вихід, і вже при виході з Іловайська російська армія розстріляла наші колони. І ми вступили в бій. Через те, що у нас було дуже багато поранених, тому командування прийняло рішення піти на перемовини з росіянами. Домовились, що ми складемо зброю, і вони поранених, а згодом і нас також передадуть Червоному Хресту. Але насправді вони просто добровольців нашого батальйону, вони відділили окремо і передали нас бойовикам. Так почався наш полон – 119 днів.
Привезли в місто Донецьк в будівлю СБУ. На порозі був виставлений український прапор, і вони перед тим, як зайти до підвалу, вони змушували наступати. Якщо ти відмовлявся, то тебе або били, забивали просто на землі, або стріляли залізними кульками, які залазили під шкіру, і вони забивалися в м'ясо, і згодом могло якесь зараження бути. Нас запхали в підвал і випустили на двір тільки в туалет через 2 тижні. Всі ми люди, і всім потрібно ходити в туалет. А так як в підвалі каналізація не працювала, то в результаті у нас майже утворилася метрова купа лайна, яка виділяла аміак. Вентиляції також в підвалі не було, він просто жер кисень, і в результаті на кінець 2 тижнів від кисневого голодування вже просто всі масово почали втрачати свідомість. Ми думали, що нас розстріляють. І, в принципі, вони так теж нам говорили, що нас розстріляють, і коли нас завели в підвал, ми перші дні з цією думкою і жили. Це все закінчилось на 3-й день, коли нам дали перший раз поїсти. Раз вони дали їсти, значить вбивати не будуть, тому що для чого годувати смертників. Нам дали тоді гречку з камінцями, вони туди чи піску, чи шутру якогось насипали. Ми її їли, тому що просто ми вже 3-й чи 4-й день були без їжі, і в нас була тут тільки технічна вода з каналізації, яку ми пили всі з одної бутилки. На наступний день вони нам дали суп. Це просто там якась така вода, бульйон. На 100 чоловік туди кинули декілька картоплин і вляли туди чи бензину, чи солярки. Тобто ми бачили там ці кольорові плями, які плавали. Окрім тортур, насильства, була психологічна давка. Хлопців були такі умовні розстріли, тобто коли тебе виводять, ти не бачиш куди, тобі кажуть, що тебе на розстріли. Кого там просто щолкали автоматом, кого там з пістолета стріляли поряд. Імітація була, коли людина, в принципі, вже готова вмерти, але її не вбивають. Це екстремально впливає взагалі на психіку, тому що людина вмирає і народжується заново, і це дуже перебудовує особистість і атрофує взагалі будь-які відчуття в людині. Навіть можна сказати, що людськість вбиває. Людина, яка не бачила війни, не бачила полону, не стикалася з смертю, вона живе, квітне, буяє, росте і розвивається. І коли ти стикаєшся з цим всім, в тобі вмирає романтика, вмирає ідеалізм, вмирає радість. В тебе вже немає емоційної палітри вражень, в тебе пропадає співчуття. Ти можеш не відчувати скорботи, коли твої рідні помруть. Ти не радуєшся звичайним речам буденним, від яких люди просто в захваті. Пропадають границі вражень. Як хороших, так і поганих. На рахунок атрофації емоцій, то я скажу, що да, в мене це цілком присутнє. В тебе в голові вже є на інтуїтивному рівні закладений ворог. Ворог, який тебе знищив і заново народив. Мені приходиться заново себе пізнавати ще раз. Та людина, якою я був до війни, вона вмерла 29 серпня 2014 року. Я є автором 2 книжок. Це документальні книги про мою участь на війні. Перша книга про бойовий шлях мого гранатометного взводу, про всі ці бої, про звільнення міст, про Іловайськ, про бій з російською армією. Друга книга, вона саме про полон, про всі ті реалії, з якими зіткнулися добровольці в Донецьку, в бойовиків. Друга половина книги саме про те, що відчувають люди, які пройшли полон. Як вони живуть з цим досвідом, як вони інтегруються в суспільство, або вони не інтегруються, які вони рішення приймають. Хтось іде далі, хтось закривається в собі. Зараз я вчусь на піаніста, тому що я хочу зіграти концерт Ференца Ліста, який називається «Танець смерті». Це той концерт, який я перший раз почув, коли прийшов в добровольчий батальйон «Донбас». Я в той день 10 разів його слухав. Цей концерт для мене є як уособленням цієї війни. Одне з ключових питань, на яке будь-яка нація повинна відповідати, це хто ми.
Тому, власне кажучи, було вирішено зробити велике соціологічне дослідження. Якщо говорити про підсумки, то тут ми повинні виділити кілька дуже важливих моментів. Перший ключовий момент – українці як нація відбулася, як політична нація, українці відбулися. І дуже чітко видно, що ми є зовсім інший народ, ніж росіяни. І ця соціологія, ці фокус-групи нам це дуже чітко показали. Якщо ми говоримо, скільки українців готові голосувати за проросійських кандидатів в президенти, це 21%. Всього-навсього 21%. Тобто іще 10 років тому таких було, як ми самі пам'ятаємо, 50%, які проголосували за Януковича. Тому на сьогоднішній день насправді відбувся величезний скачок вперед в творенні українців як політичної нації. Ми перестали думати про себе як про меншовартісну націю. Тобто ми не вважаємо себе ні нацією заробітчан, ні нацією невдах, ні нацією якимось поганих людей. Тобто ми дивимося на себе як на нормальну, достатньо сильну, волелюбну націю, яка може і хоче рухатися вперед. Зараз ми вважаємо, що ми більше любимо свободу, ніж наші сусіди, що ми більш працьовиті, що ми більш розумні, що ми господарі набагато кращі. Тому з цієї точки зору дуже добре, що ми трошки переоцінюємо самі себе, тому що це піднімає рівень самооцінки і людей взагалі, і нації зокрема. Якщо говорити про негативні ж речі, то перший ключовий негативний момент – це величезний розрив між людиною і державою. Тобто, по суті, держава живе окремо, людина живе окремо. І це, насправді, є величезною проблемою для нас, тому що без зближення людини і держави не можна рухатися вперед. Ключова проблема в тому, що українці не бачать майбутнє. Тобто, воно дуже туманне, воно незрозуміле. В принципі, хочеться, щоб було краще. Отак його можна назвати. Але якогось сформованого розуміння напрямку, на жаль, на сьогоднішній момент немає. І це один із найбільших викликів перед нацією. Третій дуже важливий момент, який виходить із цього дослідження, і справді він один з найбільш негативних, це те, що на сьогоднішній момент у українців немає відчуття гордості за те, що відбувається на сьогоднішній момент. У нас немає причин для гордості. І той суспільний договір, який існував багато років, про те, що люди дозволяють владі красти, а влада заплющує очі на те, що люди не платять якісь податки, він насправді вичерпав себе. Чому? Тому що ми підійшли до необхідності створення нового суспільного договору, і без нього ми справді рухатись далі вперед не зможемо. Це створення єдиних правил гри для всіх, при яких влада дає можливість розвиватися людям на місцях, дає можливість розвиватися бізнесу і мінімізує крадіжки. Натомість люди, очевидно, все ж таки змушені будуть за таких умов платити податки і повертатися до законності. Але, на жаль, ніхто із політиків не хоче брати на себе відповідальність. Чому? Тому що набагато легше прийти, прокричати, сказати, що всіх розстріляємо, людям це сподобається, або когось там посадимо, в результаті нікого не посадять і нікого не розстріляють, крім якихось цапів-відбувалів. І так ми живемо в цьому замкнутому колі останні 30 років. Відчуття свободи. Це взагалі один з ключових наративів, які є в українській нації. Це відчуття свободи. Це те, що нас насправді об'єднує. Як би там не було, тобто фактично всі регіони, всі говорять, хто такі українці, ми свободолюбиві. Але тільки на свободі зараз побудувати цю ідею неможливо. Задача наша на наступні 10-15 років – це по краплі вичавлювати із себе оці наслідки голодомору і інших, і тоталітарного режиму, і все інше, які сформували нас це інфантильне ставлення. Треба вичавити з себе ось те рабство, то кріпацтво, те пристосування до імперії. Разом, спільними зусиллями ми повинні вибудовувати свою державу, свою політичну націю і свою еліту. Цьому молодому поколінню, якому є ви, треба тепер боротися з затяжною хворобою, яка є запущена. А чому запущена? Бо це запущено через те, що була травма цього насильства. Але думаєш, просто немає виходу, ви мусите це зробити. Це якби виклик для вашого покоління, ви мусите це зробити. Або ви це зробите, війдете в історію, або ви цього не зробите, зійдете в могилу. Вибір дуже простий. Я би закликав наших людей виживати не тим, щоб пристосовуватися до тої хибної системи, яка в нас є, а взятися за руки, бо поодинці страшно, і спільно преображати цю землю. Дорога до розвитку не є простою. Це не так прийшов і все. Так не буває. Це є важка праця. Не вистачає віри, не вистачає певності, що ми це можемо. Наші революції, вони додають цієї певності. Ми можемо. Ми можемо на короткому відтинку часу,
Але я гадаю, що якщо напружитися, ми зможемо це саме зробити і на довшому відтинку. Поки що ми добрі спринтери, погані стаєри. Треба тренуватися. Ви, мабуть, знаєте, скільки часу водив Мойсей своїх по пустелі? 40 років. Ми вже 30 водимо. Ще залишилося 10. Україна має такий демократичний ресурс, який ще потягне за собою перестарілу Європу. Україна починає тягнути Німеччину, Францію за собою, починає всю Європу витягувати. Ми ж на чолі зараз з боротьбою, правда? Проти тоталітарних режимів. Це ми воюємо. Це не вони, це ми вистоїмо, а не вони. Це ми їм говоримо, що давайте щось зробіть, а не вони нам, правда? Це вони говорять, що вони такі супер-пупер, нам будуть допомагати, але поки що ми їх тягнемо. Дві революції, причому результативні за одне покоління. Після цього ми йдемо на війну. Мені дуже подобається ця фраза. Всі думали, що Україна стала на коліна, а вона берці зав'язувала. Якщо десь буде можливість вижитись і зберегтися, ми використаємо цю можливість. Ми піднімемося, трава. Ми нація вільних людей, які можуть досягти будь-чого в цьому світі. Ми, як спільнота, здатні сформулювати проєкт майбутнього, який буде єднати нас і для багато кого в світі стане орієнтиром на багато століть вперед. Бо це прагнення до свободи, повага до людської гідності, прав людини і прагнення бути щасливими в поєднанні з нашими можливостями, вона дає нам великий шанс. Ми маємо ним скористатися. І наші діти будуть приходити до нас і казати: ну ви молодці були тоді, спасибі вам. Українці, дорогі мої, нас світ вчить, що ніхто за нас не буде відповідати і ніхто нам не буде допомагати, якщо ми самі не захочемо собі допомогти. Перше, треба взяти відповідальність на себе. Друге, це наше бажання досягти. Коли ти хочеш досягти, тоді ти повинен довіряти іншим, тому що вони допомагають тобі досягти. Ти повинен проявляти ініціативу, ти повинен хотіти свободи. Є прекрасний принцип, він мені дуже подобається. Нічого не очікуй, нікого не звинувачуй, зроби що-небудь. Дякую. Ви мені дуже допомогли. Що вогнем палають, ми є ті, що згорають вщент. Ми є ті, що не забувають, не для нас створили хеппі-енд. Закривай очі, правда ріже, навпіл все, серця й так нема. Лється кров, їм потрібна свіжа, а сліди замете зима.